Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось таку гарненьку модельку від Алтая. Це Renault Siete або Renault 7. Він був в такому боксі на підставочці. Ось Renault Siete TL 75-го року. Це чотиридверний седан класу Супер Міні, який вироблявся в Іспанії з 74 по 84 роки. Його виготовлено близько 140 тисяч екземплярів, а є інші дані, що 240 тисяч екземплярів. Так, його кузов базується на платформі Renault 5. Ось наша версія Renault Siete TL обладнана двигуном Clion Fonte потужністю 1037 кубічних сантиметрів, що розвиває 50 кінських сил при максимальній швидкості 132 км на годину і витраті 6 літрів на 100 км. Ось такий гарненький, милий Renault. Мені він сподобався. Я його вирішив придбати. Всі світлоприлади в нього, фари, повороти окремі детальки. Бампер хромований окремо, номер є написаний, намальований. Щітки та дзеркало бокового огляду окремі детальки. Салон весь чорний. Панель приладів профарбована срібною фарбою, там видно прилади. Ось ручечки на дверях профарбовані просто. Колісні диски з прорізами, такі досить гарненькі, і хромовані ковпаки. Така досить цікава, гарненька машинка. Стопи також окремі детальки, розділені на сектори, стопи, повороти. На капоті є напис. Тут з правого боку TL. А тут з лівого я навіть не бачу, такими дрібненькими, але напис є. Renault Siete, напевно, там пише. Ось тут кришечка бензобаку, імітація. Тут імітація решіток повітрезабірників. Гарненька моделька. Знизу він досить простенький. Імітація двигуна є. Передньої і задньої підвіски. Є напис з масштабу 1 до 43. Renault Siete TL. Така гарненька моделька, цікава. Дякую за увагу, до зустрічі.